У церкві поруч з портретом Івана Вітишина поставили його нагороди. За упокійну службу за бійцем служить сотрудник церкви отець Мар'ян Паньків. Далі біля будинку, в якому жив боєць, відбулась поминальна молитва. Сьогодні країна, яка подарувала нам цих героїв, живе і існує тільки завдяки, напевно, їхній крові, їхній жертві. Бо Бог через їхнє заступництво дарує нам велику ще надію, але ще є багато праці. Праці до переміни. Вони поклали фундамент в розбудові нашої країни. Вони дали нам велику надію, віру і любов, що Бог тільки може нам допомогти змінити майбутнє нашої країни. Після цього люди кладуть квіти до пам'ятної дошки, яку встановили на фасаді будинку Івана Вітишина в липні 2015 року. Сюди прийшов начальник обласного відділу Міністерства у справах ветеранів Микола Казюк. Заходи вшанування пам'яті мають бути таким цементом, фундаментом, на якому має будуватись Україна, на якому має будуватись нове покоління виростати, тому що тільки за рахунок жертви і цінуючи, бачачи, вшановувати пам'ять загиблих людей, які віддали найдорожче за нашу країну, можна вирости справжнім українцем. Мати кіборга Марія Вітишин пригадала, як дізналась про смерть сина. Ми його цілий місяць не могли знайти, ми тільки на відео бачили сепаратистів, що він, як він лежить в Донецькому аеропорту. Ми його аж 20 лютого хоронили. Цей цілий місяць на морозі він лежав там. І знаєте, коли ми його привезли, тут не відкривали труни, бо дочка не хотіла, щоб я лишній раз страждала. А там, коли вони його впізнавали, то каже, що в нього таке було лице свіже, ніби він не пролежав місяць, а ніби він тільки що заснув. Таке лице було, лице ангела. Марія Вітишин каже, до сьогодні пам'ятає, як прощалася із сином. Його теплота мене гріє по сьогодні. Не забуду ніколи, ви знаєте, оцю хвилину, оцю мить, коли я стояла біля його труни. Мені від його труни таке йшло тепло на похороні, що мені хотілося відкрити труну, бо я його там відчувала, мені здавалося, що він там є живий. Настільки так мені було, така благодать мені йшла, таке тепло. Так що він, я рахую, навіть на тому світі мене оберігає і гріє своїм теплом. Тарас Бурак, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопільщина.